9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики не припиняють цілити по позиціях українських захисників. У штабі операції об'єднаних сил повідомляють про 33 обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Супротивник тричі бив по Водяному, Новотроїцькому та Лебединському із важкого озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Під ворожий вогонь потрапили також захисники Кримського, Золотого, Луганського, Південного, Новгородського. За минулу добу втрат серед українських армійців немає. На передовій напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Отаке воно, гучне перемир'я. Це Авдіївська промка. Починається стрільба, потім наращується калібр. Тобто на стрілкове ми взагалі не реагуємо. Тобто 5.45, 7.62 ми навіть не відповідаємо. Хлопці кажуть, останніми днями бойовики неабияк активізувалися. Бували дні взагалі тихо, а от після 20-х чисел, навіть після 19-х десь, от останні ці дні активізувався противник. Армійці кажуть, прибічники руського мира казяться. Тут на кожному кроці їм вижаються американські командос. Жахачками про американців забитий ефір пропагандистських каналів. Тож наші бійці вирішили настрахати ворога іще більше. Американський прапор над промзоною Авдіївки. Наші армійці кажуть, повісили його, аби налякати бойовиків. Ну і це як відповідь з гумором на російську пропаганду, яка постійно стверджує, що за українців воюють американські десантники. Опять у них есть видео в интернете, где они там глядят, как они слышат. Вообще, эта фраза, которая убила всех, фраза «гоу-гоу-гоу», которую я не знаю, просто, ну, я не знаю, где они, это надо быть детем, чтобы не знать. А флаги, это было, как говорится, шутка юмора, минутка, шутка-минутка, вот. Позицій військових тут немає, та ворог повсякчас намагається збити прапор. Армійці ж кажуть, тим самим бойовики себе й видають. Флаги. В конкретно, вот который сейчас, это был приход. Ну, сбивают, пытаются, там, стреляют по ним. Тем самым открывают свои огневые позиции, мы их засекаем. Тоже на плюс идет. На тому боці наші бійці теж помічають прапори. Окрім російських, триколорів з'явилися чеченські та невизнаної Абхазії. Новий позивний, змінився темп ведення огня, ритм, вообще тактика. Українські солдати певні, днями у таборі супротивника відбулася ротація. Приїхало поповнення з Донеччини. Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні у Мінську збереться тристороння контактна група. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написала представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, на зустрічі мають обговорити звільнення заручників та пошук зниклих безвісти. Також українська сторона досі очікує від РФ офіційної відповіді на пропозицію передати їй 36 росіян в обмін на українських політв'язнів. Та пояснення, чому Росія не дотримала домовленості президентів про гуманітарний обмін візитами омбудсвумен. Пентагон продовжить виробництво протитанкових комплексів «Джавелін» для України. Оборонне відомство США виділило понад 307,5 мільйонів доларів компаніям-виробникам комплексів для постачання їх за кордон. За контрактом, виробництво нової партії «Джавелінів» завершать до серпня 2021 року. Крім України, комплекси планують поставити Литві, Естонії, Туреччині, Австралії і Тайваню. Нагадаю, торік Білий Дім схвалив продаж летальної зброї Україні. Першу партію «Джавелінів» Київ отримав цьогоріч у квітні. У Києві на бульварі Лесі Українки водій позашляховика збив на смерть дитину на пішохідному переході і намагався втекти. Про це повідомляє Київ оперативний. Дівчинка разом із мамою переходила дорогу на зелене світло. Цієї миті хамери скоїв наїзд. Дитина померла від травм. Поліція наздогнала водія за кілька сотень метрів. Під час затримання той пручався, кричав, що з ним чинять незаконно. А вже в автомобілі патрульних заявив, що не намагався уникнути відповідальності. Водієм виявився чоловік 95-го року народження. Схожа аварія напередодні сталася і в Черкасах. Там теж на пішохідному переході на смерть збили маму з маленькою дитиною. БМВ на шаленій швидкості врізався у Фіат, що перед зеброю пропускав пішоходів. Подробиці у наступному матеріалі. Трагедія сталася після 5-ї вечора на цьому перехресті, коли чимало людей поверталися з роботи. На відеокамери спостереження однієї з крамниць видно, як вулицею Чорновола мчить БМВ і врізається у Фіат, що саме зупинився перед пішохідним переходом. Від удару авто відлетіло на зебру, де йшли мама з сином.
Я увидела, женщина лежит, маленький ребеночек лежит. Я подбежала, женщина, сразу вижу, что в крови не жилец. А до ребеночка он тоже не шевелился. Приехала полиция, ребенка забрали, а скорая уже попросила женщину. Свідки кажуть, у БМВ їхали двоє чоловіків. І обидва були на підпитку. Коли вони вийшли з машини, люди мало не влаштували самосуд. Вийшли мужчини, і вони були в нетрезвому стані. Їх били, якщо б міліція не забрала, то їх би це... Водій винуватить трагедії, з місця аварії втік. Натомість у машині лишився геть нетверезий, за словами поліції, пасажир. Чоловік був небагатослівний. Я за рулем не був, він їздив. Якщо був водій трезвий, то водій був на місці. На відео видно, що машина двигалася кілометрів 100-150, не 150, а кілометрів 100 точно. Правоохоронці з'ясували, що водій тікає з місця ДТП уже не вперше. Автомобіль харківської реєстрації, і також стало відомо про те, що цей автомобіль перебував в розшуку за раніше скоєне ДТП та зникнення з місця події. Пізно ввечері поліція все-таки знайшла утікача і затримала його. Тоді ж з'ясувалося, загиблі 28-річна жінка і 4-річний хлопчик – це родина співробітника поліції. Олена Кагал, Леоніда Борін, новини, телеканал «Інтер Черкаси». Скандали у Львівській області. На Яворівському полігоні старшина скалічив солдата. Після цього випадку товариші постраждалого по службі відкрито заявили про регулярні знущання і побори у військовій частині. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Добрий день. Добре. В'ячеслав Явний вже тиждень на лікарняному ліжку. Йому зробили дві складні операції, видалили селезінку. Вона розірвалась від удару старшини. Підійшов просто з боку, вдарив мене зі своєї сили. Врачі казали, якщо б не звернувся вчасно, за 3 години б був би труп. Все сталося у військовій частині, де служив В'ячеслав. Розповідає, задрімав на занятті самопідготовки. На цей час до кабінету увійшов старшина Сергій Ляпінін, розлютився і вдарив. Він розслаблений був. У нього в цей момент органи жалість, потім він різко проснувся і одразу розрив вийшов. Його відвели в санчасть. Він до обіда фізичну підготовку здавав, віджимався. Він ще сутки ходив з селезенкою порваним. На строєвій підготовці В'ячеслав знепритомнів. Тільки наступного дня його відвезли в лікарню. Солдати кажуть, до Явного старшина ставився упереджено. Його на коліна перед строєм виводив, ставив начальник штабу. Він поїхав був у Київ до дівчини, в нього дівчина захворіла. Не вийшло з нього вернутися, він приїхав пізніше, вони його поїхали в Львів на ЖД-вокзал, забрали, вивезли в ліс, заставили копати яму 2х2. Для себе я купав яму, щоб мене закупали. Коли до голови представляють пістолет, не дуже. Усе це старшини робили заради наживи, стверджують солдати. Гроші вимагали за будь-які проступки – від 200 гривень до кількох десятків тисяч. Хлопці зберегли кілька квитанцій про перекази. Могла бути і 1000, могла бути і 2, могла бути і 3. От, наприклад, товариш Ян на протяжі 4 місяців 3-4 тисячі не менше скидував. Сам старшина Ляпінін спілкуватися з журналістами відмовився. Його вже усунули від виконання службових обов'язків на час слідства. У військовій частині заяви про побори і знущання заперечують, а старшину захищають. Попередня інформація про те, що він був побитий в суботу. 18 числа, вибачаюся, не 18, 14 числа. Цивільними особами, з якими вживав алкоголь. В'ячеславу Явному встановили другу групу інвалідності. Повернутися до Збройних сил він не може, та вже й не хоче. У поліції відкрили кримінальне впровадження за фактом перевищення службових повноважень. Якщо провину старшини доведуть, він сяде на 7 років. Ольга Клюєва, Галина Якушко, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Диких птахів і тварин рятує волонтерка у Бучі. Понад півсотні пернатих жінка лікує у спеціальному центрі реабілітації, який сама і створила. На весь регіон він єдиний. Докладніше, Магда Кривов'яз. Не бойся, не бойся. Не бойся, все, все, не бойся. Цей лелека потрапив до центру реабілітації з переломом крила, украй виснажений та наляканий. Во время бурі все гнездо упало вместе з деревом, і так як там було 3 птенца, 2 сразу погибли, їх придавило гніздом. А этот как-то во время падения немножко так в сторону ушел і падая сломав крило. Марія птаха виходила та вилікувала, однак, на жаль, літати лелека більше не зможе. Окрім нього, тут живуть ще дятел, качка, сови, і це ще не все. Більшість з них постраждали від ворон чи випали з гнізда. Однак і ті, що стали жертвою людської жорстокості. У нас є канюк, який отримав пулю в сезон охоти, це осінню. Спочатку ми не могли зрозуміти, що з ним, не функціонували ні лапи, ні крилля, зробили рентген і вже побачили пулю. Це центр реабілітації диких птахів, дитяча мрія Марії. Вона змалечку захоплювалась пташками, а тепер їх рятує.
На весь регион нет ни одной клиники, которая примет у вас белку, ежа, сокола, синицу, то есть диких птиц, диких животных не викармлює ніхто. Сьогодні у волонтерки близько 50 підопічних, і це не лише дикі пернаті. Малыши оба попали к нам слепые и полулысые. Вороны достают из дупел, вытягивают малышей и вот так бросают. А то помогают доглядать тварин ее дети Анастасия и Кирилло. Я тут хожу за уточкой, слежу и цапелькой с братом, белочек кормлю. Иногда, когда мама куда-то уходит, там дома кормить лежит, то я кормлю тут птичек. Телефон Марии не замовкает. Ось під час съемки у неї з'являється ще один підопічний. Под машинами, под машиной колес увидела птенца, мне стало его жалко, я забрала его на работу. Мы все с девочками тут дружно начали как бы прозванивать и в интернете мониторить. Я тоже в ветбольнице обращалась, но никто как бы разводит руками, только что мы не берем таких птиц. Это птенец черного стрижа. Скажем, этот малыш не травмированный, единственное, что он очень обессиленный. Птица голодала довольно долго. Це пташеня вже за кілька місяців зміцніє і зможе полетіти з центру. В цьому і мета – вилікувати та випустити на волю. А ще в планах Марії побудувати безкоштовну ветклініку для пернатих, аби допомогти якомога більшій кількості птахів. Макда Краєвяз, Андрій Ярковой, новини, телеканал Інтер. Сімдесят 6 людей стали жертвами пожежі у Греції. Ще 187 постраждали, серед них 23 дитини. Третю добу палають ліси у прибережному районі на захід від Афін. Сотні людей мусили залишити свої домівки. За даними МЗС, до українського консула звернулися і 8 наших земляків. Просили допомогти виїхати з небезпечної зони та знайти житло в Афінах. Країни ЄС уже запропонували Греції допомогу в гасінні пожеж, співчуття і готовність надати все необхідне для боротьби зі стихією, висловив також український уряд. Уся Європа нині потерпає від спекотного літа. Лондонці рятуються від 30-градусної жаріння у своїх домівках за порадами лікарів. Або ж біля фонтанів. Від палючого сонця навіть пожовкли зелені газони у міських парках. У Німеччині стовпчики термометрів сягнули позначки 33 градуси, а синоптики попереджають, до кінця тижня можуть бути усі 38. Поки німці прохолоджуються на пляжах, економіка країни зазнає збитків. Потерпають, зокрема, посіви зернових. А через низький рівень води обмежене судноплавство на Рейні та Дунаї. І навіть тимчасово зачинено один із аеропортів. У Парижі наслідки спеки серйозніші. Рекордно зросла забрудненість повітря. Через високі температури і відсутність вітру концентрація озону в атмосфері суттєво перевищила норму. У великій кількості цей газ може спричиняти астму, ускладнювати дихання, провокувати загострення серцево-судинних хвороб. Щоб зменшити загазованість, міська влада заборонила в'їзд вантажівок до Парижа і встановила ліміт швидкості для автівок 20 км за годину. За прогнозами синоптиків, спека має дещо послабшати на вихідних. Американський штат Колорадо потерпає від повені. Через тривалі дощі там затопило чимало районів. Подекуди повідомляють про загрозу сувів ґрунту. Очевидці викладають мережу відео, на яких видно, як вода несеться разом із брудом. Більшість доріг штату перекрито. Місцевих закликають утриматися від подорожей. Про жертв стихії наразі не повідомляють. Американські сенатори мають намір посилити санкції проти Росії. Новий законопроект планують подати вже найближчим часом. Він гарантуватиме запровадження антиросійських санкцій, які Конгрес США ухвалив ще торік. Йдеться, зокрема, про заборону купувати облігації російського держборгу, санкції проти російського військово-промислового комплексу та друзів Путіна. Крім того, законопроект міститиме додаткові обмеження для російської економіки, державних структур і кіберсуб'єктів. Іванка Трамп вирішила закрити свою компанію з виробництва одягу, взуття і аксесуарів. Як вона пояснила, щоб зосередитися на політичній кар'єрі. Іванка майже 1,5 року працює в адміністрації Білого Дому, радницею батька. І її не раз критикували, мовляв, отримує зиск від зв'язків з Білим Домом для власного бізнесу. Противники Трампа навіть закликали бойкотувати крамниці його дочки. Як наслідок, ще торік кілька торговельних мереж відмовилися від співпраці з Іванкою через погані продажі. Хлопці, врятовані з затопленої в Таїланді печери, стали послушниками буддийського монастиря. Щоправда, лише на 9 днів. Після служіння вони повернуться до звичного життя. До обителі хлопці подалися на знак вдячності за порятунок, а також, аби вшанувати загиблого під час рятувальної операції офіцера ВМС Таїланду Самарна Кунана.
Вона розумна і здатна витримати все. Клавіатуру, яку можна зім'яти, наче аркуш паперу, винайшли південнокорейські інженери. У чому її секрети? Скільки вона коштуватиме, знає Анна Філь. Якщо ви мрієте усюди носити клавіатуру з собою, цей пристрій для вас. Аксесуари, які можна скручувати у трубку чи просто згинати, існують вже давно. Однак цей винахід учених із Південної Кореї можна буквально запхати до кишені. Ми довго думали, як створити найгнучкіший матеріал, такий, щоб його можна було згинати як завгодно. І спершу вирішили прибрати усі сенсори, які зазвичай розташовують усередині пристрою. Але ж без сенсорів це ж просто шматок гуми. І тоді на допомогу прийшов штучний інтелект. Вирішення проблеми – нейронна мережа з нанотрубок всередині шматка силіконового каучуку. Кожен натиск намальованої на гумі кнопки змінює електричний опір трубок, підведених до неї. Штучний інтелект розпізнає ці зміни і запам'ятовує розташування клавіш відповідно до їхнього електричного опору. Достатньо трохи потренувати розумну клавіатуру за допомогою електронних сигналів, щоб нейронна мережа вивчила, де містяться літери. Усі прилади обов'язково мають усередині тверді матеріали чи елементи. Гнучкість таких пристроїв обмежена, але наш виріб, я думаю, перший, який користувачі можуть згинати і зминати. Єдина вада – купа кабелів і дротів, які стирчать з клавіатури. Дослідники ще не придумали, куди їх заховати. Утім, сподіваються, ціна компенсує усі незручності. Виробляти цей гаджет недорого. Він коштуватиме лише $1. Коли щось у ньому зламається, можна сміливо викидати і купувати новий. Розробники переконують, їхній винахід перевершує усі інші клавіатури не лише за гнучкістю, а й завдяки функціональності, малим затратам виробництва і високій якості. Цей проєкт учених з університету Седжон фінансово підтримав Національний дослідницький фонд Південної Кореї. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Природне диво в Італії. У регіоні Умбрія розпочався сезон цвітіння польових квітів. Яскраві маки, ромашки, волошки вкрили поля поблизу селища Кастелуччо. Це самостійні рослини, що квітуть поруч із посівами сочевиці. Торік помилуватися такою красою не вдалося, квіти загинули через засуху. 2016-го поля ніхто не обробляв, бо саме тоді Італію сколихнув руйнівний землетрус. А от цьогоріч до квіткового моря в Умбрії з'їжджаються сотні туристів. Усі квіти, які тут розрослися, це бур'ян. Мабуть, їхні насіння сюди потрапило з комбайнів і молотильних машин. Потім з часом їх ставало дедалі більше, і зараз вони ростуть разом із чечевицею. Поїздка сюди, в Кастелуччо, це мій подарунок на день народження. Я давно цього хотіла. Це поле, всіяне квітами, дарує мені відчуття свободи. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олексій Фадієв. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі!